Кримські активісти українській молоді. Під такою назвою в Україні стартував цикл лекцій, присвячений 5-й річниці анексії Автономної Республіки Крим та міста Севастополь з боку Росії, а також 75-й річниці депортації кримсько-татарського народу. Зустрічі розпочали з Вінниці. Тут будуть студенти, молодь з Вінниці та Вінницької області. Ті, кому цікаво, також будуть представники педагогічного університету, які займаються зараз на історичному факультеті, яким є дуже актуальною і цікавою ця тема. Серед учасників дискусії – студентка факультету історії, етнології та права Вінницького державного педагогічного університету імені Коцюбинського Аліна Тишківська. Я планую написати невеличку статтю наукову про становище кримських татар після анексії Криму, тому, я думаю, ця тема допомогла би мені в розвитку моєї статті і, думаю, дізнатися щось цікаве. Я вважаю її незаконною і неправомірною, і я дуже сподіваюся, що Крим все ж таки повернеться найближчим часом до території України. Під час зустрічі йшлося як про історію Криму, так і про сьогоднішні реалії півострова. Крим став територією, де немає свободи слова. Крим став територією, де правове гетто, тому що багато чисельні карні справи, обшуки. Велика кількість кримських татар і українських активістів, на жаль, зараз залишає Крим і переїжджає до материкової України. Агресія зі сторони Росії, що призвела до анексії півострову, продовжується. Якщо у 2014 році більшість населення були згодні з тим, що сталося, то зараз у багатьох ця ситуація викликає роздратування і розчарування. Люди кажуть, що в Москві Путін хороший, а місцева влада погана. Але коли вони почнуть усвідомлювати, що все зло якраз іде від Путіна, тоді можна буде говорити про початок чи можливість деокупації півострову. Протягом 6 місяців зустрічі з кримськими активістами проходитимуть раз на тиждень у новому місті. Вінниця естафету лекцій передає Чернігову. Вікторія Гетьман, Вадим Наумчак, новини ЮА Вінниця.